Шановні громадяни, Національна поліція України інформує, постановою Кабінету міністрів з 23 березня 2021 року на території Одеської області встановлено додаткові обмеження, а саме перебування на територіях загального користування без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. До території загального користування належать такі місця: парки, рекреаційні зони, сади, сквери та майданчики, пам'ятки культурної та історичної спадщини, майдани, площі, бульвари, проспекти, вулиці, дороги, провулки, узвози, проїзди, пішохідні та велосипедні доріжки, пляжі, інші території загального користування. Порушення вказаних вимог тягне за собою адміністративну відповідальність.